Ми обіцяли, ми зробили. Ми закінчили проєкт волонтерської допомоги за адресою Успенська 2. Відновили стіни, залили армопояс, виставили прорізи, попередньо демонтували хату. Все, як говорили, все і зробили. Так, силами волонтерів, а також небайдужих майстрів, ми змогли це зробити для того, щоб гуманітарна організація змогла далі відновлювати це приміщення. Ставити вікна, двері, зробити дах і допомогти перезимувати цій багатодітній родині. Дякуємо також майстрам небайдужим. Це бригада Олександра Кириченко, дядя Гриша, Олег, Віталій. Всім вам дякую за те, що ви долучились і допомогли тим, хто має купу бажання, але не має тих знань, змогти зробити гарну справу. Дякую всім, хто долучився, але на цьому цей проєкт повністю не закінчується. Закінчується цей етап, надалі ми будемо ще допомагати цій родині, тому що про ситуацію за цією адресою дізналися інші. І зараз буде надавати безкоштовно будівельні матеріали для відновлення приміщення надалі. Ми зараз знаходимося на об'єкті Успенський 2, і коли ми виявили цей об'єкт, ми покажемо, в якому стані він був до цього. Ми зверталися до фонду, і деякі фонди вони знають про проблему в цьому будинку, але вони не могли за великий обсяг робіт покрити цю всю роботу одним фондом. Тому ми розбили цей проєкт на два етапи. Перший етап – це був у партнерстві з громадською організацією «Будуємо Україну разом». Демонтовані стіни і відновлені стіни знову. Дякуємо за допомогу громадської організації «Будуємо Україну разом», за те, що відгукнулись. І ми далі продовжимо працювати і співпрацювати з цією родиною. Далі заходить інший фонд, який вже буде встановлювати дах, вікна і двері. Тому ми будемо контролювати цю ситуацію, тому що ми розуміли, що ми не можемо залишити родину в такій ситуації. І наша задача – проконтролювати весь цей процес до закінчення його робіт повністю. Після того, як вже казав Михайло, ми вже залучаємо інших партнерів. Є люди, які готові надати шпалери, є люди, які готові надати інші будівельні матеріали. Ми ще довеземо сюди меблі, які теж надає благодійна організація. І я думаю, що ми зможемо зробити кращі умови для цієї родини. Давай забуримось разом!